Шановна громада, звертаюся ще раз сьогодні до вас. Хотів би коротко доповісти про пророблену роботу. Станом на обідню перерву комунальні підприємства вже розпочали ліквідацію наслідків аварії, яка у нас сьогодні сталася, не буду повторювати, яка. Мешканці мікрорадіоприладного заводу залишаються без водопостачання. Аварія на сьогоднішній день займе ліквідація мінімум по позитивним підрахункам 4 доби, по негативним 5-6 діб. Тому давайте орієнтуватися, що 5 діб у нас не буде води. Але є і позитивні новини. Ми для мешканців мікрорайону Богдана, Гречківка, Яблунівка і Шевченко, сьогодні ввечері буде подана питна вода з 6 до 9 години вечора, тому прошу всіх запастися водою. На завтра її вже не буде, можливо, на післязавтра. Технічно ми ще пропрацьовуємо з комунальним підприємством технічну подачу води для цих мікрорайонів, але практично у нас пошкоджено більше 1000 метрів трубопроводу. 300-міліметровому діаметрі, тому він потребує заміни. Ми терміново закуповуємо зараз необхідні матеріали і обладнання для ліквідації наслідків. Є підтримка з боку міста Черкаси і КП «Водоканал міста Черкаси», які будуть нам допомагати в ліквідації даних наслідків. Постараємося швидко усунути цю аварію. Звертаюсь до мешканців радіоприладного заводу. З 15-ї години у нас буде розвезення технічної води. Наголошу, технічної води. В трьох точках буде розвозитися технічна вода. Перша – це за магазином «Універсам». Друга – біля магазину «Південний». Ви будете бачити машину ДСНС. Будь ласка, підходьте, буде забезпечено технічною водою мешканців мікрорайону. І третя – це між будинками Павлова 14 і Павлова 16 буде третя ємність, третя цистерна, яка буде забезпечувати технічною водою. Тобто в трьох точках ми будемо сьогодні забезпечувати орієнтовно до 20-21 години. Якщо буде закінчуватись вода, ДСНС просто поїде дозаправиться водою і буде знову розливати дану воду. На завтра графіки подачі технічної води по місту ми оприлюднимо обов'язково, додатково, я думаю, вже сьогодні ввечері, для мешканців тих мікрорайонів, в яких не буде води. Плануємо, що будемо розвозити воду вранці і в вечірній час доби буде розвезення технічної води. В кого є вода, будь ласка, запасіться питною водою. Про ситуацію протягом сьогоднішнього дня і завтрашнього дня обов'язково буду повідомляти.